Ось дивися, у вас такого плана чорний картець. Тільки тут буде написано, ось тут буде написано не С, а Б, ну типа чорний. Ось о, по оцю рисочку набираєте в якусь посудину води теплої і його тако ставите. Так, щоб вода не касалася оцих контактів, які бачиш тут є. І потім це ставите, отако от робите. Отако тун-тун-тун-тун. Отако робити треба десь часа два. Отако сидіть, отако робити. Тоді, можливо, мильна вода проб'є сопло. Потім назад принтер ставите і пробуєте запустити через драйвер очистку. Очистку картриджа. Там є в драйвері така хуйня. І пробуєте печатати. Тільки при печаті вибирайте, щоб у вас було качество високе, насичене. Плюс у вас там стоїть СНПЧ. Це такі трубочки, які вставляються, мабуть, от сюди. От сюди вставляється трубочка з такого резервуара. То треба обратити увагу, щоб по цьому резервуару, по цій трубочці присутствувало чорнило. Якщо чорнила немає, то треба цей резервуар так подимати, щоб чорнила поступали от сюди. Далі мені пиши, я буду підказувати.